Ужгородські лісоруби та київські бульдоги зустрілися на полі бою. Відкрили сезон вищої ліги України з американського футболу напрочуд енергійно. Рахунок відкрили гравці закарпатської команди. Перша гра чемпіонату України вищої чи суперліги, можна назвати, гра відкриття, може, і приймаємо ми минулорічних своїх суперників. Це київська команда «Бульдоги». Ми минулому році грали з ними за бронзу і перемогли. Граємо в вищій лізі. В Україні є взагалі три ліги. Ми граємо в найвищій. В рівень гри досить нормальний, багато гравців грає ще в Угорщині. Поступово рахунок збільшувався і вже на 40-й хвилині турніру 12-6 на користь лісорубів. Однак не обійшлось без травм. Це ігрова травма. У мене ще з минулого тижня вона була, просто зараз додали трошки. Та регбі – гра, в якій без травмування фактично не обходиться, як і без гарячих болівальників. І, власне, куди без смаколиків від закарпатських волонтерів. Всі їхні матчі є благодійними. Рух підтримки закарпатських військових виставляє свою локацію. От у нас тут є всякі смаколики, є чай, є кава. Андрій – закарпатський лісоруб. Каже, вже 4 роки на полі. На сьогоднішній матч покладає великі надії. Під час відпочинку розповідає журналістам, що це за гра. Це дуже ефектна гра. Вона зі сторони здається дуже жорсткою, але насправді, я би сказав, кожен вид спорту унікальний по-своєму, але дійсно це брутальний, агресивний вид спорту. Для мене, якщо чесно, ця гра не просто як хобі спорт, це вже як частина життя, команда за такий період часу стає вже як сім'я. Ужгородська команда досить добре зарекомендувала себе серед українських збірних. Зокрема, грали із київськими бульдогами та здобули перемогу. У минулому сезоні саме ужгородські спортсмени були чемпіонами. Однак цього разу гості матчу переконані – відіграються. Налаштовані дуже позитивно, дуже по-бойовому. Хлопці готувались весь сезон, а усе міжсезоння. І ми заряджені на перемогу лише. У першому таймі перемогли лісоруби, атака за атакою – низка небезпечних моментів. Однак, зрештою, з відривом у один м'яч перемогу здобули кияни. Ужгородці кажуть, не згідні з двома суддівськими рішеннями, через які втратили очки. Не виключено, що подаватимуть апеляцію і зустріч переграють. Наступна ж планова гра відбудеться вже за тиждень. Лісоруби мають зіграти матч у гостях.